Криворізький міжнародний аеропорт звинувачують у корупції. Громадську організацію «Центр протидії корупції» зацікавив тендер на встановлення в терміналі аеровокзалу нових вікон і дверей. Старі у жахливому стані, тепло не втримують. Через них температура в залі прибуття не сягає і 10 градусів. Не допомагає сучасна система опалення. Обурила активістів одна з вимог до підрядника. Наявні сертифікату якості ISO 9001:2015 на систему менеджменту. Як наслідок, у тендері участь взяли лише дві фірми. Керівництво аеропорту пояснює, європейський сертифікат вимагали через особливості проекту. Проектант порекомендовали по нашим нормам ДБН, что окна должны быть поставлены не металлопластиковые, как мы изначально планировали, а алюминиевые. Это сложный технологический процесс, поэтому был прописан тендерным заданием требование иметь европейский сертификат. На сегодняшний день занимаются нами антикоррупционное бюро в Днепропетровской области, прокуратура наша. Это дело на контроле у начальника СБУ. Ну, доходит до абсурда, до смешного.